Ну і більше про те, як державні службовці опановують англійську, говоримо із головою Національного агентства України з питань державної служби. Наталія Алюшина доєднується до нашої розмови. Вітаю вас. Вітаю. Дякую за запрошення. Пані Наталю, закон визначає перелік держслужбовців, для яких обов'язковим є знання англійської мови. Якщо можна, коротко узагальніть, хто ж все-таки має володіти англійською і який це рівень має бути? Насправді і зараз такі вимоги є, і це діюча абсолютна норма безпосередньо для категорії А, тобто це топ-менеджмент країни, особи, категорія А, хто претендують на посади голів, заступників державних органів, державні секретарі, тобто державні службовці категорії А, також державні службовці категорії Б і В, і буде розроблений відповідний порядок. Це буде перелік, який буде встановлено постановою Кабінету міністрів в майбутньому, ну і відповідно до закону, який підписав президент, і який вступить в дію після відміни воєнного стану, і відповідно там буде іще перехід 2 роки, плюс для категорії А і для всіх решта посад, в тому числі голів місцевих державних адміністрацій, їх перших заступників, їх заступників. Для цього потрібно буде іще 4 роки. Тобто в них буде ще оцей зазор, цей можливість довчити англійську протягом 4 років. Для категорії А 2 роки. Але закон не має зворотньої дії, тобто ті люди, які не володіють англійською, але зараз перебувають на посадах, то вони можуть не виконувати цю норму, тільки при зміні роботи. Так, звісно. Категорія А, проходячи конкурсну процедуру, вони обов'язково, відповідно до порядку проходження конкурсу, мають скласти, це один із етапів конкурсу, мають скласти тести, відповідно, на рівень володіння англійською мовою. Там окремо 70 балів – це мінімум, який потрібно було набрати. Так було відповідно до чинного законодавства. Наразі, як ви знаєте, відмінена норма закону щодо 10 стаття закону про воєнний стан, тобто про правовий режим воєнного стану, вона є діючою, конкурси відмінено. Відтак, скажімо так, ця норма відтермінована, є можливість вчитися і для державних службовців, і для майбутніх кандидатів, тобто це тепер must have. У нас навіть зараз, я хочу сказати, що для державних службовців перероблено величезний обсяг зараз з боку Національного агентства, з боку Вищої школи публічного управління нашої підвідомчої установи. Відповідно, розроблені посібники, підписано меморандум із найбільшою в світі онлайн-школою English Education First, English Learning Solutions. Це теж унікальний проект. У 2022 році ми підписали цей меморандум і зробили пілотну групу на 4 державних органах. А з 2023 року, лютого місяця, ми запустили цей проект на всю державну службу. І зараз ми маємо дуже втішні цифри: 22 600 державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування, в тому числі, проходять навчання на цій платформі. Причому, що унікально, враховуючи наші реалії, ми сьогодні знаходимося в період постійного відключення світла. І ми розуміємо, що вчитися на онлайн-платформі в зручний для тебе час – це вкрай складно, тому що інколи перемагають потреби, життєві потреби людей. І, відповідно, відкладати на потім складно, а вчитися треба. І нам назустріч EF, Education First, ця платформа, цей проект пішов на зустріч. Вони розробили спеціально мобільний застосунок, який підтягує потім ваші результати з навчання, вони оновлюються результати, коли вмикається світло чи комп'ютер. І всі результати і досягнення, вони відображаються якраз онлайн. Тобто ми можемо свідчити, що умови сьогодні для державних службовців ми створили, посадові особи місцевого самоврядування, а це і не багато, і не мало, а це 2500 посадових осіб місцевого самоврядування також проявили інтерес до навчання на платформі English for Public Servants. Це наш проєкт. Як ми сміємося між собою, чесно кажучи, англійська сама себе не вивчить.
І тому ми теж запроваджуємо і ширимо ці практики навіть на всю країну через службу управління персоналом, щоб всі ділилися досвідом. Зокрема, в цьому році у нас традиційно на зимовій раді управління людськими ресурсами зараз оголошено конкурси вже номінації. Буде номінація щодо створення умов для вивчення іноземної мови. Тобто кращі HR-практики, звісно, стануть переможцями в цій номінації, які будуть представлені наприкінці року. Пані Наталя, ви кажете про те, що є цей сервіс English for Public Service, а хто за нього платить? Це ж все-таки платна послуга має бути. Хороше запитання. Я скажу, що це ота можливість відповідального бізнесу. І я скажу, що наші партнери від Education First, ми підписали меморандум, це безкоштовна послуга для України. Особливо в тих умовах, в яких ми опинилися, це були взаємодія і особистісні контакти для того, щоб ми могли отримати цю допомогу. Наш партнер Education First і, зокрема, наша контактна група із керівництвом Education First, і з членами правління, якраз ми домовилися, це і наглядова рада їхня, для того, щоб дати можливість безкоштовно державним службовцям України. На початку йшла мова лише про державних службовців, потім ми домовилися, що меморандумом передбачено, що ми будемо навчати безкоштовно. І це їхнє, скажімо так, бажання допомогти країні в умовах війни, дивлячись і бачачи, як держава зараз, Україна, б'ється за свою свободу, за свою незалежність. Але цьому передували деякі події. Звісно, що коли дають вільний мікрофон за кордоном і просять, скажіть, повідомте зараз на майданчиках, що відбувається в Україні. Я на власні очі бачила, як людям дали мікрофон, і через незнання, вільне незнання мови, люди не могли висловити. Переходили на українську, потім ставали поруч перекладачі і повідомляли, що сталося, ця трагедія в Оленівці. Але для того, щоб мовити на весь світ, що відбувається зараз в нашій країні, як країна бореться, як перемагає, і який біль зараз зазнають наші громадяни, про це все треба мовити, звісно, англійською, для того, щоб світ чув, світ бачив. Для цього треба, щоб і державні службовці теж мали можливість висловлювати вільно свої думки і свої наративи, і доносити правду про те, що відбувається в нашій країні. Так. Ось ви кажете, що про рівень знання англійської мови. А чи є наразі інформація, який відсоток працюючих вже службовців знають англійську мову і на якому рівні? Давайте так, станом на сьогодні я скажу, що із тих, хто навчається на платформі EF, Education First, фактично ми маємо із 22 600 учасників навчання, ми сьогодні маємо 16 тисяч виданих сертифікатів. Обманути систему неможливо. Тобто вона дає можливість навчатися, і генеруються сертифікати для державних службовців і посадових осіб місцевого самоврядування. Їхні сертифікати потрапляють в їхні кабінети на порталі управління знаннями. Тобто фактично це такий рух, який забезпечує професіоналізацію, професійний розвиток публічних службовців і їхні відбитки щодо навчання. Тому ми можемо сьогодні сказати, який відсоток ми провчили. Це так. Крім того, ми запровадили ще кілька, низку ініціатив. Зокрема, ми побачили, що ті, хто навчаються, а це інтерактивна платформа, і я одразу скажу, що є можливість прослуховування, проговорювання, робота з відеоматеріалами, інтерактивні вправи, тобто можливість підвищувати рівень, свій вокабуляр, можливість вивчати граматику і так далі. Там є можливість навіть замовляти собі приватні уроки. Разом із тим, хотіла також сказати, що ми пішли дещо далі.
Державні службовці дуже мало комунікують. Не всі посадовці мають можливість взаємодіяти із міжнародними партнерами чи брати участь в міжнародних проєктах, програмах безпосередньо дотичними. Ми знаємо, що зараз, коли розпочалися перемовини щодо вступу України до Європейського Союзу, підкреслюю, нам потрібні переговорники. В міністерствах такі переговорники є. Це спеціально навчені люди, вони займають відповідні посади і вони знають англійську. Але ж не всі дотичні до переговорного процесу і співставлення АКІ, законодавства Європейського Союзу і наше законодавство. Отож, Пані Наталі, навіть не треба далеко ходити. Громади між собою, коли спілкуються, навіть на рівні громад, дуже часто виїжджають за кордон і не можуть порозумітися через незнання мови. Тобто це насправді дуже важливо. Дуже дякую вам за те, що доєднались до ефіру, розказали, як це працюватиме. Наталія Алюшина, голова Національного агентства України із питань державної служби, була з нами на зв'язку. А далі коротка реклама, і ми продовжимо обговорити цю тему.